Один військовий службовець зазнав бойового травмування від початку доби на сході України. Армійці доправили до військового мобільного шпиталю. Його стан стабільний. Про це відзвітував речник Міністерства оборони. Під вогнем знову золоте Чотирищина. Луганщині вогонь триває від самого ранку вівторка. Свідками обстрілу стала знімальна група 5-го. Репортаж Вікторії Ковальової. Лінію оборони поблизу Золотого 4 окупанти починають обстрілювати від самого ранку вівторка. Армійці дозволяють знімальній групі 5-го пройти на позицію, яка не під ворожим вогнем. Проте й тут невдовзі розпочинається обстріл. А только что вот перекрестным огнем со стороны Михайловки Золотого 5 вот, открыли огонь. Под раздачу попало две позиции. Противник работал с крупнокалиберного пулемета. Вот. ДШК или утес. Попри те, що до передових позицій армійців залишилося кількадесят метрів, проте зараз ми не ризикуємо туди йти, чекаємо, поки завершиться обстріл. Проте, що далі, то окупанти стають агресивніше. Вот пошли посадку прочесывать. Посадка уже, плотность посадки настолько большая и густая, точнее, что они могут подходить в упор метров до 100. Они как начали в 2014 году, но так что-то в 2019 они успокоиться не могут. Я не знаю, будут они до вечера, может до завтрашнего вечера, может до вечера 2020 года. Пока там они не разберутся свыше, то у нас тут все будет летать, свистеть, падать, взрываться. Это очень долгий процесс. Ворог припиняє вогонь за чверть години. Користуючись затишшям, ідемо на позиції, де щойно завершився бій. Вояки кажуть, обстріли на цій ділянці фронту – звична справа. Останній тиждень після ротації у лавах супротивника окупанти дають про себе знати щонайменше раз на годину. Зі стрілкового 12,7 лупять кожен день, днем, ночі, утром, ну, все время. Постоянные обстрелы. Ну, думаю, наемники какие-то. Мне кажется, наши шахтеры бы столько не воевали бы. Про тих, хто воює на супротивному боці, боєць на позивний Валентинович знає не з чуток. Сам він родом із Донеччини. Каже, не зміг змиритися із окупацією частини батьківщини, тому підписав контракт зі Збройними силами. Мені було неприємно, що вони посягають на нашу територію. Я хочу, щоб мої діти жили в свободній країні, щоб не було війни. Поки спілкуємося, окупанти знову відкривають вогонь. Армійці радять з метою безпеки покинути позиції. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.